така добра віршована казка. Казка у віршах на понад 50 строк. І тут дуже красива мова. Вона мене і підкупила. Книжка гарно збагатить словниковий запас дитини. А взагалі вона про цінності. Основу покладена ідея грамотної сепарації матері від дитини. Ця книжка не лише про саламандр. Я хотіла показати, як іноді буває важко батькам прийняти дорослі своїх дітей. І як іноді важко буває і дітям зрозуміти, що батьки турбуються про них так. Також вона про пригоди, про дружбу, про перешкоди і про повернення додому, де завжди чекають найрідніші. Мандрівка маленької Андри зачепила мене з першого прочитання. І одразу в уяві виникла ілюстрація, як вона простує крихітна саламандра стежкою серед величезних дерев. Ми вирішили зробити її у картоні, аби улюблена казка не зношувалась, і заокруглили кути заради безпеки дітей різного віку. Бо вона як для тих, хто вже вміє самостійно читати, так і для тих, хто лише слухає. Моя Даруся дуже любить розглядати її перед сном. Виклик редагувати віршований текст взяла на себе я, це моя редактура, а разом з коректоркою ми досягли класного ритму строф. Її читати дуже легко, вона мелодійна, ніби пісня.